В «Батьківщині» думают, как поступить с депутатами, которые не голосовали за отставку правительства Николая Азарова. Они в тот день просто не явились в Верховную Раду. 9 областных организаций «Батьковщины» считают: Виталий Данилов, Денис Дзензерский, Николай Мартыненко, Андрей Павелко, Леонид Сергеенко и Сергей Фаермак обязаны отказаться от своих депутатских мандатов. Или же нынешний лидер Арсений Яценюк должен решиться на их исключение из фракции. Всі одноголосно вимагають однозначного виключення тих людей, які не голосували за відставку Азарова, складу фракції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Члени партії «Батьківщина» обурені. Не вистачає нашому суспільству сумління в виконанні прийнятих рішень. Це стосується і партійних статутів, це стосується і рішень фракції. А вот так неоднозначно ответил лідер фракції. Якщо хтось по об'єктивним причинам не проголосував, це одна ситуація. Якщо таких причин не було, ми розглянемо це на фракції.